Незабаром водійське посвідчення радянського зразка буде недійсне. Його власники повинні замінити старий документ до 1 січня 2014 року. Для цього необхідно звернутися в реєстраційно-екзаменаційні підрозділи Державтоінспекції по місцю проживання. З собою мати паспорт, медичну довідку, дві фотографії, екзаменаційну карточку, посвідчення водія і 200 гривень. Саме стільки коштуватиме заміна документа. Працівники Державтоінспекції області просять усіх водіїв не зволікати з обміном, аби потім не створювати новорічних черг. Щоб здійснити заміну посвідчення водія старого на нове, вам необхідно з'явитися в реєстраційно-екзаменаційний підрозділ Державтоінспекції по місцю проживання. При собі необхідно мати паспорт громадянина України, фотографії 3х4, екзаменаційну карточку, медичну довідку та старе посвідчення водія. Після оформлення всіх документів вам необхідно сплатити в касу 198 гривень за бланк посвідчення водія.